Вікова категорія дівчата 2006-2007 років народження. Серед усіх першість виборола вихованка Херсонської спортивної школи Тетяна Мазуркевич. Раніше дистанцію більше 1000 метрів не бігла. Не очікувала такого результату. Хотілося б трошки краще время показати, а так, для першого разу, я думаю, нормально. Ну, спершу побігла перша дівчина, я подумала, що все пропало, вже я перше ніяк не пробіжу. Але потім якось вирвалася вперед. І все. На останніх 100 метрах поруч бігла і отримала в результаті друге місце Юлія Тимощук з Миколаєва. Легкою атлетикою займається рік у Миколаївській спортивній школі. Для дівчини на таку дистанцію це перші змагання. Готувалась. Не сильно много, але готувалась. Не дуже довго, але готувалась. Результат – ну, друга. Я думаю, нормально для першого разу. Серед юнаків перемогу у забігу здобув Антон Брунак – хлопець Херсонської області. Такі змагання вважає інтенсивною розминкою перед наступними чемпіонатами. Тактики такої не було. Я просто біг за першим, другим місцем і останній круг перегнав. Я не очікував на результат хороший. Я біг тільки заради місця і все. Крім цього, ще є старти українські і обласні. Ну, більше я готовлюсь до українських стартів. Всеукраїнські змагання з бігу «Миколаївська миля» вже 42-й раз приймають легкоатлетів з різних регіонів України. Цього разу зареєструвалося близько 100 учасників з Київської, Херсонської, Одеської, Полтавської та Миколаївської областей, говорить організатор, президент Федерації легкоатлетики Миколаївської області Володимир Кілярський. Кожен рік, в тому році навіть, ми бігали, щоб зберегти традиції. Провели їх у онлайн-режимі, бігали індивідуальні забіги, хто де міг. Традиційно все відбувається 2 травня. Змагання відбуваються у форматі однієї милі. Це 4 кола на стадіоні і 9 метрів. Виходить 1609 метрів. Всі учасники забігу по категоріям. В забігу вже вирішується, хто переможе. Остання категорія змагань – ветерани. Віталій Бригарчук сьогодні долав дистанцію категорії чоловіки 1981 року народження та старші. Участь у Миколаївській милі бере 2-й рік поспіль. Говорить, біжить не для перемоги, а для задоволення. Моя бігова кар'єра почалася саме з Миколаївської милі. Це було 2 роки тому, і за цей час я вже пробіг більше 50 полумарафонів. З 10 марафонів та ультрамарафони на дистанції 60, 80 та 100 кілометрів. Набігаю у середньому 400-600 кілометрів в місяць. Це можуть бути різні дистанції. В ті самі вікові категорії бігтиме і Людмила Бондаренко. Жінка – кандидатка у майстри спорту з легкої атлетики. Брала участь у подібних змаганнях і сама є організаторкою напівмарафонів. Говорить, на результат впливають багато факторів. Бачите вітер, як подме, аж зупиняє. Я в минулому році бігла рейтингову милю. Карантин був, але тут дозволили. Бо у хронометристи я, ну просто зупиняв вітер. От з цієї дистанції. Це пряма була, ну неможливо було бігти. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.